За рік боїв під Вугледаром загинуло понад 200 росіян з елітних загонів морської піхоти РФ. Це майже вчетверо більше, ніж їх втрати за 10 років війни в Чечні, повідомило видання BBC. Зазначають, що найбільш кровопролитними були бої за місто восени 22-го і взимку 23-го. Тоді на штурм кинули 155-ї 40-ї бригади чорних беретів РФ. Їм допомагали мотострілецькі з'єднання, складені з мобілізованих і добровольців. І зауважили, що зі 155-ї бригади морської піхоти загинуло щонайменше 211 росіян, ще 42 зникли безвісти. Також підтвердило видання, що з 40-ї бригади чорних беретів загинуло 72 солдати й офіцери. На Харківському напрямку в районі Липців сили оборони відбили масований штурм противника, під час якого він втратив 90% бронетехніки. Про це заявив командир батальйону ударних безпілотників «Ахілес» Юрій Федоренко. Також він зазначив, що на цій ділянці ворог підтримує бойові дії на рівні середньої інтенсивності, намагається штурмувати живою силою. Для цього російське командування перекинуло на Харківщину підрозділи кадирівців, які жорстко розправляються з тими, хто відмовляється йти в наступ. Тривають активні бойові дії на сході України, повідомляє Генеральний штаб. Росіяни намагались просунутись поблизу Часового Яру, Андріївки, Білої Гори і Ступочок на Краматорському напрямку. На Турецькому ворог намагався йти вперед в районі Турецька, Дачного, Неліпівки. Традиційно гаряче на Покровському напрямку. Йдуть бої біля Сухої Балки, Гірника, Променя, Новотурецького, Крутого Яру, Миколаївки та Селідового. На Курахівському напрямку бої в районах Новоолександрівки, Цукуриного, Георгіївки, Костянтинівки, Трудового, Воздвиженки, Антонівки та Катеринівки.